Так, на сьогодні завдання зняти колесо заднє. І, до речі, воно, зараз покажу, воно кривенько стоїть. Як то його так швидкоруч ставили. Якщо так дивитись, то воно направо дивиться. Ну, то потім поправлю. Так, а тут іще потім треба помастити цей механізм прогресії, бо там скрипить, може зверху, може знизу, не знаю. Ну, скрипить. Купа болтів, треба все помазати. Не закручено. Ёб пересете. Що ж таке, а?